Україна давно стала таким собі клондайком з виробництва юних талантів на експорт. Чого тільки варта історія сексапільної уродженки Бердянська Ольги Куриленко? Поруч з персональним Джеймс Бондом і його квантом милосердя в 2008-му вона утре носа таким суперстар, як Камерон Діас та Сієна Міллер. Всі ці трюки, коли мене кидали, безліч падінь на підлогу, все це було по-справжньому. Голівудська зірка А-класу Міла Куніс між візитами інкогніто у рідні Чернівці з колишнім Демі Мур, а тепер уже своїм судженим Ештоном Кетчером, досі не припиняє ділитися історіями свого українського минулого з радянським післясмаком. Ага, коли я була маленькою, в мене в країні не було виробництва підгузок. Мамі прати пелюшки доводилось власноруч сушити, прасувати, а вже потім повторно використовувати. Сьогодні її родина у повному складі насолоджується життям у Сполучених Штатах, подалі від холодних чернівецьких зим та українських проблем. Коли до мене дзвонить тато, ми говоримо російською. Очевидно, що для більшості людей, які все це чують, наші розмови звучать як... Поближче до Голлівуду перебирається і радянська актриса великого кіно Галина Логінова. Мій чоловік Югослав. Тож, коли в нього закінчилась віза, він поїхав у Англію. Попри погрози КДБ, наша Галя виходить заміж за сербського біженця Богдана Йововича і народить дівчинку, яка ось тут, як востаннє, заспіває солов'їною мовою. А трохи згодом вона стане тією самою Мілою Йовович. Юна актриса з головою пірне у блакитну лагуну Голлівуду і винирне в ефірах українського телебачення уже зіркою світового масштабу. Американський шоу-біз пронизаний інтимними скандалами, але при цьому за океаном в чомусь подібному чомусь звинувачують українців. А в Україні ніхто не говорить. Про Україну ніхто не говорить в позитивному ключі. Крім того, що в нас процвітає секс-туризм. А ось про наших земляків, які вже давно підкорили голівудські пагорби, чомусь досі ані слова. Сьогодні українські сенсації перевернуть стереотипні уявлення затятих скептиків. Ми покажемо вам тих, без кого трюків Тома Круза в «Місії нездійсненній» ви б ніколи не побачили, а романтичних сцен Ді Капріо і Вінслет на кормі «Титаніка» і зовсім могло б не бути. І тут, як ви вже зрозуміли, теж не обійшлося без українців. Всі поражені. Чому? Були вражені, що це зробила саме Україна. Тепер усі знають, Україна – це якість. Ім'я цього чоловіка ви навряд чи чули. Ось це карта кіно Голлівуду. Є такий голлівудський довідник, і в ньому 10 тисяч компаній. А на цій карті 100 ключових із них. І компанія «Фільмотехнік» ось тут. Його звати Анатолій Кокош, і саме він першим привезе в Україну той самий Оскар. Навіть цілих два. Дві нагороди Американської кіноакадемії. Два технічних Оскари, які ми отримали у 2005-му. В Голлівуді ми працюємо давно. З 1991 року, і нас знають провідні кінофахівці. Запрошують працювати в великих фільмах. Світлини з історичними постатями кіноіндустрії та робота над світовими стрічками, і все під його чітким керівництвом. Ну, це от на виставці ми з Майклом. Це ми на виставці з Майклом Беєм. Працювали на всіх трансформерах з ним. Це фотографія з Ван Дамом. Він був у нас в офісі. Сігал був. Приїхав в Україну і його привели до мене показати, що тут. Хобіти ми всі знімали. І зараз готуємося до наступної картини з Пітером Джексоном.
Усі ці зірки знатимуть його в обличчя. І все завдяки винаходу, що зробить з нього реальну зірку. Щоправда, за кадром. Ось це перша модель автороботів, яка була зроблена ще в 84-му році. Без цього унікального крану ми б ніколи не побачили віражів Тома Круза в улюблених фільмах такими, до яких так звикли. Перша модель у нас ставилася на присоски, на будь-який автомобіль. В основному знімали на «Жигулях», «Москвичах», «Волгах». Ми їздили на швидкості 100 км на годину тоді. Дуже боялися, що він впаде. Але якось страхували, прив'язували його. Ця розробка вперше в історії дозволила знімати екшн-сцени на великій швидкості. На останніх моделях ганяють вже зі швидкістю 180-200 км на годину. І знімають екстремальні кадри, які в інший спосіб зняти неможливо. А зараз, 2020-му, жоден найвідоміший голівудський блокбастер не може обійтися без українського винаходу. Наші винаходи застосовують скрізь. У Джеймс Бонді, «Війні світів», Спілберга і таке інше. Ну і, звичайно, драматичної сцени Джека і Рози на кормі «Титаніка» перед зіткненням з айсбергом теж могло не бути без українця. «Титанік» – найбільше враження справив на мене. Тому що це була моя перша картина в Голлівуді, на якій я був присутній сам. Я ще нікого не знав, цих акторів. Ді Капріо там. Їли разом в їдальні. Це зараз Анатолій, знаний у вузьких та широких колах інженерії США. Але починався цей шлях, так би мовити, по-українськи. Для керівництва кіностудії Довженка те, чим я займався, було дивиною. Вони думали, навіщо я це роблю. Мене викликав головний інженер і говорив: «Ніхто це не робить, чому ти цим займаєшся?» Анатолію буквально перекриватимуть професійний кисень, однак його ідея візьме гору. Припини. Це все лише фантазії. Займайся поточними справами. Грати на вікна зробити там треба. Естакади на пилорамі. А далі мрія заведе його із затхлої пилорами просто таки в Голлівуд. Зробити можна все, що завгодно. Головне в це вірити. Можна чудеса творити, коли ти віриш в якусь ідею. Таких фахівців, як в Україні, там ще пошукати треба. У нас фахівці дуже високого класу. Та якщо ми заговорили про топ-левел, ми відшукали людину, фанами якої став увесь голлівудський бомонд. Кабінет цієї леді вже давно є злітною смугою таких знаменитостей, як гаряча Єва Мендес, зірка щоденника вампіра Ейн Сомерхолдер, спокуслива Шерлі Стерон з «Адвокату Диявола» теж у її послужному списку. Я взяла кілька уроків у Лос-Анджелесі у цього неймовірного вчителя – Івани Чабак. Івана навчила мене опановувати емоції і все, що відбувається в моєму житті, аби стати ефективним актором. А її підручникам з техніки акторської гри зірки раді більше за запрошення на церемонію «Оскар». І зараз ви дізнаєтесь, чому. І «Оскаром» нагороджується Хеллі Беррі. Її ім'я – Хеллі Беррі. У колі голівудської свити вона, не стримуючи емоцій, розсипається словами подяки усім, хто доклав зусиль до цього золотого чоловічка в її руках. Oh my God. Але одне з імен вам точно слід запам'ятати, адже воно звучить відголосками солов'їної мови. Я хочу подякувати Івані Чабак. Я б ніколи не змогла так добре впоратись без тебе. Я люблю тебе, дякую. Хеллі Беррі наступного дня подзвонила і сказала мені: «Це наш Оскар». Яким би не були їх досягнення, все це є результатом наших спільних зусиль. Перед вами найзатребуваніший коуч за акторської майстерності у світі. Мої батьки, зокрема моя мама, переїхала жити в Нью-Йорк, але мої дідусь та бабуся – кияни. Її знають як Івану Чабах.
Навіть колишній Джолі і секс-символ останніх десятиліть Бред Піт, і той складатиме копійку до копійки, аби відточити свою майстерність разом з Іванною у погоні за омріяною статуеткою. Він працював аніматором у костюмі курчати біля входу в кафе курячих нагетсів. Він працював продавцем сигарет на різних матчах, розвозив клієнтам стриптизерок. Він робив усе, що міг, аби мати змогу брати у мене приватні заняття. З досвіду своїх найуспішніших випускників Івана переконалася, кеш вирішує далеко не все. Майже всі актори, хто став знаменитим, мають власні маєтки, носять дизайнерські вбрання. Всі вони починали з нічого. На все обертається навколо слави чи грошей. Більшість людей, кого ви знаєте, вийшли з бідності. Вона кожного дня чаклуватиме над успіхом тих, кого знає ледь не все населення планети. Слава для акторів річ випадкова. Вони люблять грати і обожнюють це мистецтво. До того ж, працюють дуже тяжко, тому слава приходить просто у якості бонуса, а не тому, що вона була їх ціллю. Сама Іванна свого часу теж буде плекати акторські амбіції, але Голівуд розкриє її геть з іншого ракурсу. Коли я була на знімальному майданчику у якості актриси, я постійно дивилася на годинник. Я була там 10 хвилин, а здавалося кілька годин. Коли ж я викладаю акторську майстерність, година мене як 10 хвилин. Десятки шкіл по усьому світу, майстер-класи та записи на місяці вперед. Сьогодні вона справжня знаменитість. Коли ви побачите мене в процесі, ви помітите, наскільки сильно я це люблю. Це моя пристрасть. Я навіть не беру відпустки. Акторська техніка Івани Чабак такий собі станіславський по-американськи. Кілька психологічних прийомів і вуаля! Навіть посередній актор стає улюбленцем мільйонів. Під час приватних діалогів з акторами я роблю все, аби вони відчували себе в безпеці. Дехто з них розказує мені про те, як їх розтлівали в дитинстві, і це для них досі травма. Але щоб погане з ними не траплялось, моя методика допомагає їм використати цей досвід в акторській майстерності і отримати користь з цього. Це така собі трансформація болю у вигоду. Тетяна Родіна поки знімається в епізодичних голівудських ролях. І їй зараз слід нагострити вуха, взяти на замітку кожен нюанс акторської майстерності з вуст цієї пані та повторити зірковий шлях, наприклад, тієї ж Хелі Беррі. Над яким би сценарієм ми не працювали, ми беремо ситуації, з якими актор бореться в реальному житті. Шукаємо вихід з цих ситуацій і пропускаємо все це через сценарій. Такий собі страж найпотаємніших секретів Голівуду. Але, звісно, хто чого боїться, Іванна нам не розповість. Так би мовити, таємниця слідства. Це все конфіденційна інформація.